Експериментальні дослідження відіграють вкрай важливу роль у процесі наукового пізнання. Класичні експериментальні дослідження більш поширені в науках, дотичних до сфери громадського здоров'я. Насамперед, це медицина, психологія та соціологія. У цьому розділі ми пропонуємо коротко оглянути особливості та аспекти експериментальних розвідок, зокрема через призму етики досліджень. В цілому. Що ж таке експериментальне дослідження? Слово «експеримент» означає науково послаблений дослід, проведений у певних умовах, що дає змогу стежити за перебігом відповідного процесу та відтворювати його у разі повторення цих умов. Під час експерименту дослідник діє на об'єкт за допомогою спеціальних методів, інструментів або приладів і може змінювати умови, необхідні для отримання результатів. Як ми бачимо з визначення, специфічною особливістю експериментальних досліджень є значний активний вплив експериментатора на об'єкти та явища, які він вивчає. Дизайн експериментальних досліджень вважають найсуворішим з усіх дослідницьких, своєрідним золотим стандартом. Дослідник, що розробляє та впроваджує експеримент, особливо відповідальний за дотримання академічних стандартів та етичних норм, як за якість підготовки, постановки та опису дослідження, так і за захист його учасників. Коли ми говоримо про порушення принципів етики в експериментальних дослідженнях за участю людей, насамперед, на думку спадають такі найвідоміші приклади у сфері медицини, як антилюдські досліди у нацистських концтаборах. Однак треба зауважити, що їм передували, а затвердженням деяких експертів навіть були прикладом та натхненням, примусові експерименти на людях у Радянському Союзі, зокрема на в'язнях радянських таборів, військовослужбовцях та дітях-сиротах. Одним із найвідоміших та найкраще задокументованих є дослідження лабораторії професора Миколи Красногорського, науковим керівником якого своєю чергою був знаменитий академік та лауреат Нобелівської премії Іван Петрович Павлов. Перебіг та результати цієї діяльності стали основою для численних наукових робіт та навіть були представлені у науково-популярному документальному фільмі «Механіка головного мозку» 1926 року. Дослідження проводили у 1920-1950 роках, переважно в Санкт-Петербурзі, як суб'єктів залучили дітей-сиріт у віці від 4 до 15 років. Більшість з них мали соматичні або психічні захворювання. Метою було вивчення умовних рефлексів і методологічні підходи мало чим відрізнялися від тих, які застосовували у добре відомих експериментах школи Павлова на тваринах. Тобто дітям прикріплювали слинозбірники на щоці у випадку з дівчинкою, що мала фістулу, або як альтернатива у ротову порожнину ставили металевий слинозбірник з присосом, що також було доволі некомфортною та болючою процедурою. На піддослідних впливали різними видами подразників, зокрема, звуковими стимулами, механічними подразненням шкіри та навіть електричним струмом. Весь перебіг та результати експериментів ретельно документували експериментатори. Нині в науковому співтоваристві немає розбіжностей про те, що такі експерименти є кричущими порушеннями етичних принципів та неможливі в сучасному світі. Проте деякі автори, насамперед російські, наполягають, буцімто для тих часів подібні дослідження були цілком прийнятні та їхні результати є вагомим внеском у світову науку. Можна ли сказати, что эксперимент был неэтичным? По современным понятиям, безусловно, да. Можно ли повторить его сейчас? Нет. Был ли этот эксперимент ужасным, шокирующим с этической стороны? Скорее всего, нет. Если прочесть и разобраться в источниках и ходе исследования, Павлов, Красногорский и все их коллеги внесли неоценимый вклад в науку, плоды которого до сих пор позволяют современной медицине быть эффективной и безопасной. Наведена выше цитата, ей відобразилась враженням досить популярної, але хибної думки, що користь для багатьох може виправдовувати шкоду для меншості або навіть для однієї особи. Неможливо ігнорувати той факт, що описане дослідження порушує принципи всіх етичних кодексів, ухвалених світовою науковою спільнотою. Розглянемо детальніше, в чому полягали порушення лише деяких найбільш базових принципів, наприклад, Нюрнберзького кодексу, який затвердили після оприлюднення фактів
фактів експериментів над людьми в нацистських концтаборах, який став основою для регулювання досліджень. Так, у першому пункті збірки правил про проведення експериментів на людях, більш відомої як Нюрнберзький кодекс, йдеться. Абсолютно необхідною умовою проведення експерименту на людині є добровільна її згода. Це означає, що залучений до експерименту піддослідний повинен мати законне право дати таку згоду, мати вільний вибір та не відчувати на собі впливу будь-яких елементів насилля, обману, шахрайства, хитрощів або інших прихованих форм тиску або примусу. Володіти знаннями, достатніми для того, щоб зрозуміти суть експерименту та прийняти усвідомлене рішення. До ствердного рішення про участь у тому чи іншому експерименті піддослідний має бути поінформований про характер, тривалість та цілі експерименту. Методи і способи його проведення – всі ймовірні незручності та небезпеки, пов'язані з проведенням експерименту, можливі наслідки для фізичного або психічного здоров'я піддослідного, що можуть виникнути через його участь у експерименті. Цей принцип пізніше також сформульовано у Бальмонтській доповіді як добровільність. Звісно, що в дітей-сиріт, які не мали батьків та цілком залежали від державних органів, фактично не було права на відмову від участі в дослідах. Більшість піддослідних були пацієнтами лікарень та залежали від медичного персоналу. Крім того, їхній вік не дозволяв усвідомити цілі та процедури дослідження та надати інформовану згоду. Нагадаємо, що всі піддослідні були діти та підлітки віком до 15 років, а наймолодшому учаснику дослідження виповнилося всього 4 роки. В жодних джерелах, які публікували дослідники, не згадують процедур отримання інформованої згоди від законних представників учасників дослідження. Крім того, варто зазначити, що діти-сироти – вразлива категорія населення, і дослідники не надали переконливих пояснень, чому саме її обрали для проведення експериментів. Пізніше принцип захисту вразливих груп закріпили в статті 17 Генсельської декларації. Медичні дослідження за участі знедолених та вразливих груп населення чи спільнот можуть бути виправдані лише, якщо дослідження відповідає медико-санітарним потребам та пріоритетам цих категорій, і якщо існує достатня ймовірність, що така група чи спільнота отримує користь від результатів експерименту. Під час експерименту необхідно уникати всіх зайвих фізичних та психічних страждань та ушкоджень. Цей принцип тісно перегукується зі статтею 6 Генсельської декларації 1964 року. У медичних дослідженнях за участі людини як об'єкта експерименту благополуччя кожного об'єкта дослідження має бути пріоритетним серед інших інтересів. А також із другим принципом Бальмонтської доповіді, який сформульовано як добродійство, тобто незавдання шкоди та максимальна мінімізація можливої шкоди. Ось деякі приклади порушення цих принципів, описані самими експериментаторами. В одному з опитів, після ослаблення слюнного рефлекса, беспокойства і даже криків ребенка БК-4, я не предоставил йому возможності помочиться і продовжав опит. Мне удалось сравнить силу торможения с переполненного пузыря и силу торможения, идущего от глубокого повреждения тканей. На БК-4 несколько раз ставились опыты до производства операции «Кровавое разгибание» под неглубоким эфирным наркозом колена с затихшим туберкулезным процессом и через 1-20 часов после нее. Варто додати, що БК-4 – це код наймолодшого учасника дослідження, хлопчика 4 років, що страждав на нелегеневый туберкулез. У одного из детей, на которых я работал, МА 13 лет с состоянием порока сердца, уже после одночасового эксперимента от присоса оставалось кровавое кольцо, требовавшее для полного исчезновения 1-2 дней. Травма даже после одночасового опыта столь значительна, что иногда заставляет экспериментировать не чаще, как через день, даже два. Під час експерименту випробуваний повинен мати змогу зупинити процес, якщо він вважає свій фізичний чи психічний стан таким, що унеможливлює подальшу участь. В описаному прикладі експериментального дослідження учасники були позбавлені права на припинення участі і цілком залежали від волі експериментаторів. Тож, на прикладі аналізу морально-етичних аспектів експериментального дослідження за участі людей, у нашому випадку дітей, школи академіка Павлова, можемо констатувати, що ані високий авторитет дослідників у науковому середовищі, ані ретельне дотримання процедур
коридор експерименту, ані навіть потенційна користь його результатів для суспільства не можуть виправдовувати порушення етичних принципів та моральних норм.